Похід по гриби, особливо як шукати їх на півночі Італії, може завершитися геть несподівано. Щонайменше аплодисментами та відверто шаленим зростанням особистого банківського рахунку. $75 000 за гриб вагою 850 грамів. Вам не почулося. Це не фантастика, принаймні, якщо йдеться про білі трюфелі. У містечку Альба в італійській провінції П'ємонт аукціон із продажу цих делікатесів щороку приваблює майже 100 тисяч гурманів. Білий трюфель – один із найдорогущих грибів у світі. Він росте під землею. І знайти його можуть лише спеціально навчені собаки або ж неймовірно досвідчені та легкі на руку грибівники. Цього року через засуху урожай трюфелів зовсім маленький, тож і ціни на них просто захмарні. Організатори аукціону навіть влаштували прямі телемости з Гонконгом та Дубаєм, аби тамтешні багатії теж могли поторгуватись. І їхні сподівання справдилися. За рекордні $75 000 найбільший гриб цьогоріч вирушає до Гонконгу. Ціна нормальна, нічого дивного. Я знаю, що це дорого, але у нас у Німеччині вони коштують більше і часто трюфелі нижчої якості. Ви знаєте, я з Швейцарії, і якщо порівнювати з нашими цінами, тут значно дешевше. Але в цілому це не дешево, аж ніяк.